На сьогодні можна дітей щепити лише Pfizer-ом? Лише Pfizer-ом, тому що лише Pfizer вивчався, як він діє на дитину. І лише по ньому отримані результати, що ця вакцина не шкідлива для дитини, тому поки що тільки Pfizer. Якщо говоримо про Pfizer саме для дітей, чи зменшена доза, чи колять, наприклад, ту саму дозу, маю на увазі, що ті самі стандарти щеплення і для дітей? Ті самі стандарти, та ж сама доза, 0,3 мл, з тим же інтервалом, 21-28 днів, нічого тут немає особливого, так же, як і по дорослим. А який ось тут алгоритм щеплення для дітей? Я маю на увазі, наприклад, дитина має приходити на пункт вакцинації лише з батьками, чи самостійно, чи опікуни, яким чином? Значить, щодо дітей до 16 років, обов'язково мають бути батьки, обов'язково має бути згода обох батьків або опікунів, і в присутності батьків може проводитись такі щеплення, і знову ж при наявності документально підтвердженої рутинної вакцинації в повному обсязі. Якщо дитині понад 16 років, вона може самостійно такі рішення приймати. Це прописано в рекомендаціях МОЗ України, навіть є на тому сайті МОЗ, що ми вже побачили. Тобто до 16 років обов'язкова згода батьків. Якщо говоримо про дітей, чи необхідно і чи є обов'язковим, наприклад, попередньо перед щепленням проти COVID-19 прийти до лікаря і зробити повну діагностику організму? Взагалі це не потрібно. Щодо всіх щеплень повної діагностики не потрібно. Але треба все ж консультації в деяких випадках, коли є якісь протипокази до щеплень, що може визначити лікар. І тому самостійно не треба це робити. Безумовно, треба, ну, по-перше, треба ще взяти свої довідки про вакцинацію. Тому, по-перше, треба звернутися до лікаря-педіатра, свого сімейного лікаря-педіатра, і взяти направлення, і там вже визначити однозначно з цим направленням йти вже до вакцинуватись.